Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі почне роботу святкова фабрика. Миколай про тебе не забуде. Сьогодні про цю фабрику зі святковим вже настроєм будемо говорити разом з нашими спікерками. Я рада вітати в нашому прес-центрі. Координаторка акції «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі Ніна Кондрікова, керівниця фабрики Тетяна Дробот та керівниця онлайн-ярмарку «Миколай про тебе не забуде» Людмила Хильчук. Я вас вітаю. Добре. Розкажіть про фабрику, коли вона буде починати свою роботу і як саме вона працюватиме, будь ласка. Вообще хотелось бы для начала рассказать, что фабрика Святого Николая это такое волшебное место со своей особенной атмосферой, там, где наши волонтеры, либо, как мы их называем, помощники Святого Николая, пакуют подарки для деток. Каждый подарок у нас состоит обязательно из трех составляющих. Это сладости, канцелярия и игрушка. И каждый подарок мы упаковываем индивидуально для каждого ребенка, учитывая его пол, возраст и особенности, если таковые имеются. Очень часто, вот именно благодаря этому, мы угадываем, что именно хотел ребенок. Когда мы привозим ему подарок, он с горящими глазами достает свой подарок и говорит, что «Вау, это именно то, что мне нужно было, спасибо большое». В этом есть своя особенная магия, и благодаря этому мы точно знаем, что мы работаем не зря, мы действительно делаем доброе дело. Очень часто, вообще мы поздравляем деток от самых маленьких, от 0 и до 14 лет, и очень часто на фабрике не хватает подарков именно для старших деток, поэтому если вы еще не определились с подарком, то просим обратить на это внимание, что вот деткам от 10 до 14 лет часто не хватает подарков. Открытие фабрики в этом году у нас состоится в ближайший понедельник, это 7 декабря в 16:00 по адресу Дмитрия Яворницкого, 119. Поэтому мы будем рады видеть всех желающих, но в этом году в связи с карантином у нас тоже будут действовать определенные ограничения. Волонтерам нужно будет заранее записываться на фабрику для того, чтобы принять участие в упаковке подарков. Также будут необходимы средства индивидуальной защиты для каждого, санитайзеры мы обеспечим. Будет участвовать на фабрике одновременно не больше 10 человек, именно столько нам позволяет наша площадь для того, чтобы не было такого большого скопления людей. Поэтому мы сделаем в этом году все возможное, чтобы дети, которые нас ждут, получили свои подарки, снова поверили в чудо. Ну и в то же время мы будем соблюдать все санитарные нормы, которые сейчас действуют. Таке уточнення, ви сказали за помічників Святого Миколая. Хто може стати цими помічниками, як залучитися до акції? Любой желающий житель города, вообще любой желающий может стать помощником Святого Николая. Для этого нужно заполнить форму на Google Docs, можно найти ее у нас на сайте, можно связаться с нами в Фейсбуке, в Инстаграме, есть наша страница, она так называется «Миколай про тебе не забуде у Дніпрі». Поэтому присоединяйтесь, задавайте вопросы, мы с радостью на них ответим, дальше обучим, все нужное расскажем, и вы вот так вот легко и просто тоже можете стать помощником Святого Николая. А подарунки отримують діти саме вже 19 грудня, або це якось поступово вони надходять до них? Да, несколько етапів відбувається. В цьому році, опять-таки, в зв'язку в частині з карантинними ограниченнями, буде кілька днів розвозу подарків. З 17 по 20 декабря ми будемо розвозити. З 7 по 17, там, по 19, скільки буде необхідно, ми будемо упаковувати ці подарки на фабрику. От чому ми так ще в цьому році рано стартуємо, відкриваємо фабрику, тому що нужно много людей для их упаковки, но сразу много мы собрать не сможем. Поэтому будем частично, понемногу, но я уверена, что поздравим всех, кого мы запланировали. Для того, щоб наша фабрика мала змогу працювати, вже сьогодні ми відкриваємо пункти збору подарунків. Вони будуть знаходитися у різних частинах нашого міста. Зараз вже є пункт збору подарунків тут на телеканалі «Відкритий». Також є пункти збору у дитячому центрі «Smile Kids», у «Крема-кафе» на Лівому березі, у антикафе «Місто», ще ми і у туристичному інформаційному центрі. Зараз ми
просимо всіх долучатися до розміщення у себе, можливо, в організації пункту збору. Якщо ваша організація відкрита для відвідувачів, ви можете розмістити коробку, в яку відвідувачі ваші зможуть кидати подарунки для дітей у рамках цієї акції. Якщо ваша організація закрита, ми дуже просимо вас долучитися, саме зібравши подарунки у себе між собою серед своїх співробітників, і також принести їх потім на фабрику, або ж ми можемо централізовано їх у вас забрати, там вже будемо домовлятися з кожним індивідуально. Тому що долучаємося закликаємо долучитися будь-кого. Це може стати і як школа, як дитячий садочок, так і якась організація. Всіх, зі всіма ми індивідуально обговорюємо ті умови, на яких долучаються люди, яким чином вони збирають, яким чином привозять. Все це можна обговорити, знову-таки сконтактувавшися з нами і сказавши, що ви хочете стати пунктом збору подарунків і зібрати, допомогти нам зібрати подарунки. Також, якщо ви хочете просто особисто принести подарунок, теж закликаємо. Важлива кожна упаковка фломастерів або олівців, тому що саме її може не вистачити для якоїсь дитини. Не обов'язково витрачати на це дуже багато коштів. Всі ми купуємо подарунки для своїх дітей на День Святого Миколая і можемо купити на одну цукерку більше і цю цукерку принести до пункту збору будь-якого або ж безпосередньо на фабрику Святого Миколая, починаючи з 7 грудня. Тому запрошуємо всіх абсолютно долучитися, стати не лише волонтерами, якщо у вас є час, а ще й благодійниками, стати уособленням Святого Миколая і подарувати дитині якийсь подаруночок. Скажіть, будь ласка, не знаю, як правильно, можливо, або неправильно сформулюю питання, от сім'ї, яким ви допомагаєте, як ви їх обираєте? Що це за сім'ї? Ой, це сім'ї ті, взагалі ми даруємо подарунки кожному, хто цього потребує. Насамперед, це діти з малозабезпечених родин. І їх більшість у наших базах, і їх більшість у наших списках. Яким чином вони долучаються? Дуже часто люди самі зголошуються і кажуть, що от у мене є там сусіди або знайомі, їм потрібна допомога вашої організації, їм потрібна допомога миколайчиків. Ще нам ці списки можуть надавати школи або дитячі садочки. Вони проводять опитування серед своїх батьків, які туди ходять, і батьки зголошуються, що так дійсно, ми були не проти, щоб до нас прийшли помічники Святого Миколая, тому що саме у школі, саме у дитячих садочках знають і бачать цих дітей, яким потрібна допомога. Також ми вітаємо дітей, приходимо до дітей з особливостями. Це дуже важливо, тому що саме цим дітям, напевно, більше не вистачає не подарунка, а саме такої віри у диво, саме уваги їм не вистачає, і тому ми приходимо до цих дітей, і ми даруємо їм цю увагу, ми даруємо їм частинку нашої душі, і приділяємо їм трошечки часу для того, щоб вони повірили, що вони потрібні цьому світу. Також ми вітаємо дітей воїнів АТО і дітей загиблих воїнів. Теж з тої причини, що їм потрібна увага, їм потрібне розуміння того, що у цьому світі є добро, є милосердя, і вони також цього дуже-дуже потребують. Скільки усього того року було задіяно сімей, скільком ви подарували таке диво? У нас, рахуємо ми не по сім'ям, а по дітям, минулого року привітали 1863 дитини. Тому що в кожній сім'ї буває різна кількість. Є сім'ї, де по 6, по 7 дітей, рекорд – це 11, а є сім'ї, в яких там одна дитина. Тому дуже важко порахувати по сім'ям. Найбільш зрозумілим буде рахувати по кількості дітей. Цього року маємо надію, що привітаємо всіх, кого вітали минулого року, тому що діти чекають. Взагалі ми не маємо ніякого морального права не приїхати цього року до дітей. Попри всі карантинні умови, дитина, вона чекає на диво.
вона не зрозуміє, що Святий Миколай до неї не прийшов цього року. Тому ми маємо їхати, діти готуються, діти вчать вірші, діти розучують якісь навіть невеличкі міні-театральні вистави. І тому ми маємо до них поїхати. А поїхати з пустими руками, взагалі нічого з собою не взявши, то якось буде дуже негарно. І ми тому закликаємо всіх долучитися і все-таки забезпечити цих дітей подарунками. Так, хочу от запитати саме з приводу онлайн-ярмарку. Розкажіть, що це, у якому форматі відбувалося, і, будь ласка. Онлайн-ярмарка в нас вже стартувала 2 числа, вже успішно проходить, вже є перші продажі. І проходить вона саме в мережі Facebook. Чому була вибрана саме ця платформа? Тому що ця соціальна мережа найбільше поширена, найбільш активно така вживана і використана серед аудиторії. І тому ця ярмарка буде тривати з 2 числа по 13. В цю ярмарку також буде входити аукціон побачень з відомими людьми, не тільки Дніпро, це буде Київ, Рівне і багато інших міст, це секрет. Ось, але це точно буде дуже цікаво, тому що кожен лот, який буде представлений на цій ярмарці, він особливий. Від особливих майстрів, які несуть добро серед свої, ну, серед, по-перше, місія того, щоб творити добро для дітей, які цього потребують. І кожен їхній виріб, він просто такий вклад в те, що дитина отримає подаруночок, такий бажаний під Новий рік від Святого Миколая. Ну, або від нас, від тих, хто допомагає йому трошки. Ось, тому ми просимо всіх небайдужих людей долучатись до нашої ярмарки, приймати участь, купувати ці лоти. І так само продовжуємо приймати вироби, які ми будемо виставляти і представляти на ярмарці. Тому ми відкриті в мережі Facebook, благодійна онлайн-ярмарка від Святого Миколая, сторіночка наша, подія в Фейсбуці. 24/7, ми не спимо, я кажу, ми не спимо, не їмо, ми приймаємо заявочки і все це викладаємо дуже оперативно, тому просто раді всіх бачити і чекаємо, що буде дуже багато людей на цій ярмарці. А от як це взагалі працює? Тобто з 2 грудня почала функціонувати на мережі, у мережі Facebook ця ярмарка. Що це саме за лоти? Тобто люди якісь особисті речі можуть виставити, або це якісь вироби мистецтва? Що саме це? Це і вироби мистецтва, і хендмейд, і люди, які просто, наприклад, знайшли зараз своє покликання, і вони, наприклад, почали творити, наприклад, якісь прикраси для волосся. Ось вони не робили, але вони побачили нашу акцію і захотіли долучитися, і знайшли в собі таку можливість, творче таке покликання для добра, щоб зробити для аукціону ось такий виріб. Тобто у нас представлені і вироби Петриківки, і просто звичайний хендмейд, наприклад, ну це просто прикраси, або якісь вироби там, ну, ручні. Є послуги так само, ось, і, ну, це все, що людина хоче подарувати цьому світу на благо, я би так сказала. Ось якось так. У мене таке загальне питання до усіх, так як завтра, 5 грудня, Всесвітній день волонтерства, з чим я вас теж хочу привітати. Хочу запитати, от у волонтерів все одно є якась мотивація до їх дій. Що мотивує вас, вашу організацію до вашої роботи, вашої діяльності? Будь ласка. Я думаю, в первую очередь это, ну, это, во-первых, улыбка ребенка, это его счастливые глаза, когда он открывает подарок, когда он особенно чем-то расстроен или вот что-то у него идет не так в жизни, да, а тут он верит в то, что о нем не забыли, о нем помнят, особенно когда это уже не первый год, он получает этот подарок. Это в первую очередь улыбка ребенка. Но еще это
счастливые, горящие глаза волонтеров, помощников Святого Николая, когда они возвращаются с маршрутов, когда они развезли подарки. Да, они уставшие, да, они голодные, да, они чем-то там довольны, недовольны, но они приезжают, у них горят глаза, они тоже верят в это. Верят в это чудо, что мир не без добрых людей, и они чувствуют себя частью большой команды. Вот их горящие глаза и улыбки детей, я считаю, это то, для чего я вообще все это делаю. Наша акція, вона проходить вже 11 років. І за ці 11 років я постійно задавалась питанням того, а що взагалі мене штовхає кожного року іти проводити цю акцію. Останні декілька років я це зрозуміла дуже чітко тоді, коли до нас почали приходити діти, яким ми допомагали, і вони почали приходити у якості волонтерів. Насправді, я дуже хочу змінити, я думаю, як кожна людина, хочу змінити цей світ на краще. І мені здається, що саме наша акція, вона допомагає це зробити, тому що вона вкладає в голови маленьких дітей таку штуку, як вдячність, таку штуку, як вміння творити добро. І це ми виховуємо з року в рік, приходячи до дитини і показуючи дитині, що ми приходимо до тебе просто так, і ти, як виростеш, будь ласка, роби так само. І ми якби запускаємо цей ланцюжок добра, і цей ланцюжок добра потім продовжують діти вже, коли виростають. Мені здається, що це, от коли до тебе приходить дитина, якій ти допомагав, і починає допомагати іншим, це найкраща вдячність за всі ті зусилля, які ти зробив, починаючи від старту 11 років тому і закінчуючи сьогоднішнім днем. Моя особиста мотивація, я перший рік в цій акції, але я дуже багато років вже про них чула, про їхню успішну діяльність. І мене спонукало те, що, здається, для всіх людей цей рік став таким піковим і патовим, і таким важким, що подарувати крихту добра – це все, що ми можемо зараз. І це насправді так мало, але це дуже багато для такого, знаєте, вселенського масштабу. І діти, які потребують цих подарунків, нашої уваги, наших обіймів, це насправді дуже мотивує. Тобто кожного дня, коли ти прокидаєшся і ти думаєш, що сьогодні ти зможеш вже подарувати комусь під 19 число подаруночок, і це тебе настільки надихає, окриляє, що, знаєте, це найкраща мотивація, що може бути на сьогодні. Тому долучатися ми просимо всіх лише для того, щоб відчути себе тим маленьким творцем на землі для дітей, які цього потребують, чекають, і ми можемо, це в наших силах. Тому якось так. Ніно, хочу, от я не знала, що ярмарка і фабрика вже функціонує 11 років. От за ці 11 років ви можете от підсумувати, сказати, що вона вийшла на новий рівень, це вже більш розвинена така інфраструктура ціла. Чи можна так от сказати? Я навіть бачу, що у вас є особистий мерч, так, футболки власного виробу. От розкажіть, як цей розвиток ви пройшли? Дійсно, я можу підсумувати, що за 11 років ми розширились. Якщо ми починали, коли ми починали цю акцію створювати, у нас було 3 організатора і 300 дітей. От ми з цього починали. Це був наш старт. Зараз у нас в команді організаторів 17 людей. Кожна людина відповідає за свій певний, там хтось відповідає за публікації в Фейсбуці, хтось відповідає за створення концерту, хтось відповідає за створення ярмарки, хтось за фабрики і так далі. Якщо раніше нам достатньо було однієї людини на фабриці, то зараз нам потрібно хоча б 2 людини кожного дня, щоб постійно були на фабриці для того, щоб це все встигати. Кількість дітей зросла. Зросла безпосередньо сама організація, тому що дуже-дуже багато партнерів, я навіть зараз не буду називати їх не через те, що я їм не вдячна, а через те, що їх занадто багато. Ми займемо дуже багато ефіру, тому що люди хочуть долучатися. Хочуть долучатися не лише особисто, а хочуть долучатися ще й різними організаціями. І ми кожну цю організацію, ми про неї розказуємо у себе в Фейсбуці, і ми дуже пишаємося тим, що вони до нас долучаються. Це виходить так, що коли ми відкриваємо фабрику, люди постійно таким потоком починають йти і щось приносити.
щось приносити, це дуже класно виглядає. Ми цього року, минулого року, ми вже зробили свою власну фотозону. Дякуючи теж організаторам творчим, які змогли це зробити. І на цій фотозоні може сфотографуватися кожен, хто приніс подаруночок, і потім виставити це у соцмережу. І потім мати гарну фотографію і гарний привід згадати, що колись він вклав невеличку частинку у якусь велику добру справу. До речі, ярмарку, це ми запустили що цього року лише. До цього це було лише ідея, лише бажання. Цього року ми вже ярмарку запустили, тому ярмарка у нас перший рік. Фабрика у нас кожного року, а ярмарка у нас перший рік. Тому це теж, я вважаю, нашим особистим досягненням по розширенню акції. У нас збільшується кількість етапів. Цього року у нас ще буде організовано квестовий похід, квест по місту, гра така, теж до якої може долучитися кожен бажаючий. І на цю гру можна записатися, пройти квест, отримати якийсь подарунок за перемогу. Звичайно, теж вкласти свій невеличкий вклад для того, щоб ми потім змогли докупити подарунки. Тому акція зростає, акція розширяється, зростає кількість етапів, зростає кількість людей, які приєдналися. І дуже хочеться, щоб ця кількість зростала ще більше, тому що чим більше нас буде, тим більший обмін енергії між собою ми зробимо, і тим більше дітей нам вдасться привітати, тим більше добра вдасться вкинути в цей світ, і тим краще в нас буде у самих настрій, щоб зустрічати вже Новий рік з розумінням того, що ось воно свято, воно відбулося. Що ж, я вам вдячна сьогодні і за нашу прес-конференцію, і за взагалі вашу діяльність. Говорили про фабрику «Миколай про тебе не забуде», яка вже от починає діяти, тому залучайтеся обов'язково до неї, робіть добрі справи. Сьогодні говорили разом про фабрику з координаторкою акції «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі Ніною Кондріковою, керівницею фабрики Тетяною Дробот та керівницею онлайн-ярмарку «Миколай про тебе не забуде» Людмилою Хильчук. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. І не перемикайте.